Ми Преображенська почта. Це поштове відділення працює в 9 кілометрах від лінії фронту. Його начальниця Надія Шандрук каже, залишилися єдиним стаціонарним пунктом на 6 сіл. Окрім пенсії, у нас посилки відсилають, присилають, газети виписують, у нас багато продуктів, посилочні ящики і відкритки, платять за світ, за телефон, поповняємо телефони. Ну, всього десь чоловік 700 є, 800 залишилося. Ну, не всі наші клієнти, але світ платять всі у нас, тому що у нас другої зв'язки з внішнім світом немає. Надія каже, у відділенні працюють втрьох разом з двома поштарками. Із початку повномасштабного вторгнення, попри щоденні обстріли, ні на день не зупиняли роботу. Під звуки чергових вибухів Марина Брянська готується розвозити місцевим пенсії. Зараз на чому поїдете? На велосипеді. І слухаємо, де летить, да, і боїмося, як і все живе. А поки Марина на виїзді, Надія обслуговує клієнтів у відділенні. Працювати тут вона розпочала близько 30 років тому, як листоноша. Згодом стала оператором відділення, а вже на другий рік повномасштабного вторгнення очолила його. Жінка розповідає, досі пам'ятає, як 24 лютого зупинився ось цей годинник. Згадує і найстрашніший обстріл. 40 минут безперервних обстрілів. Тоді постраждало дуже багато, і машини тут були, і здання. Оце найбільше. Ми всі сиділи в підвалі, тільки чуємо, що горить. Де горить, невідомо. Встали, а тут вікон, стекла, все позакривали. На емоціях додому доїхали, а вдома вже мандраж. І під такі обстріли Преображенське поштове відділення потрапляло щонайменше 5 разів. Та попри все, Надія щодня продовжує ходити на роботу. Хоча, зізнається, працювати нині стало важче. Люди приходять засмучені, кожен своєю болью, треба всіх вислухати, треба якусь пораду дати, заспокоїти. І вдома обстріли, і тут обстріли. У мене вдома вже 3 прильоти було. Нічого, понакрили брезентами. Де шифером, де брезентами. Страшно, тільки дуракам не страшно. Страшно, але треба перебороти свій страх. Жінка каже, це відділення пошти – єдиний зв'язок Преображенки з зовнішнім світом, який вона продовжуватиме підтримувати. А люди, які залишилися, їм хоч якась должна бути допомога. Ну як я можу бросити і поїхати? Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.